І найбільша діра на сьогоднішній день – це є Національний банк України. І це, зокрема, розуміє і МВФ. В чому є проблема? Як я не помиляюся, за минулий рік рефінансування було видано 80 мільярдів гривень. Для олігархічних банків, для російських банків. І, відповідно, ми зареєстрували свободівці постанову, щоб була створена тимчасова слідча комісія, яка би розслідувала факти корупції Національного банку. Я вот сейчас я уколю. Без относительно деятельности Нацбанка, я вижу, что сегодняшнее заявление вы не читали. В этом же заявлении идется о полном удовлетворении миссии МВФ, работы Нацбанка, и Нацбанку рекомендуют, в общем-то, двигаться в том же ключе. Правильно, але якщо буде створена тимчасова слідча комісія, то і чиновники Національного банку мають сидіти за ті злочини. Але відповідно, ми маємо не тільки простягувати руку до МВФ, ми потрібно повертати гроші з офшорів. У нас цього тижня був закон щодо повернення грошей, вкрадених Януковичем. По прізвищу Янукович, Захарченко, Арбузов. Цей закон навіть не був поставлений в порядок денний. От де брати гроші потрібно. І не потрібно тільки постійно протягувати гроші до МВФ, бо ті гроші рано чи пізно потрібно буде віддавати нам, нашим дітям, нашим внукам.